Головна порада лікарів-травматологів в період ожеледиці – не виходити з дому, особливо людям похилого віку. Але, по-перше, не всі можуть собі це дозволити, а по-друге, негоди іноді обрушуються несподівано в день, як це і було в Одесі. Як результат, тільки в одному травмпункті за вечір три пацієнти з переламами шийки стегна, розповів лікар. Фіксуються і інші травми. Найчастіші травми – це переломи ділянки гомілкоступеневого суглобу, це переломи щиколоток, також найчастіше – це травми променево-зап'ясного суглобу, теж переломи в ділянці променево-зап'ясного суглобу, а також у людей похилого віку при падінні є переломи шийки стегна. Це найчастіше такі травми і найчастіше тяжкі переломи у людей похилого віку, які трапляються під час ожеледиці. Аби не впасти під час ожеледиці, можна прислухатися до порад спеціалістів. По-перше, це взуття з неслизькою підошвою. Або ось такі шиповані ледоступи, які можна надягнути на будь-які чоботи. Одяг має бути таким, який не сковує рухів. Руки краще витягнути з карманів для балансування. Але якщо ви все ж таки впали і травмувалися, не треба одразу намагатися піднятися, говорить лікар. Якщо людина впала, треба спочатку дійсно оцінити ситуацію, оцінити, чи десь болить, чи не болить. Якщо болить, то чи рухається кінцівка, рука або нога, чи не рухається, чи є видимі якісь деформації, чи нема, який біль, виражений, невиражений, і від цього вже залежить подальша поведінка. Найбільш небезпечні травми на ділянці нижньої кінцівки, говорить травматолог. Тут треба бути обережним, тому що якщо починати рухатися, якщо є тяжка травма в виді перелому, то можна собі більше нашкодити. Якщо почнеш рухатися і намагатися вставати, може перелом перевести там до перелому вивиху або закритий перелом можна перевести в відкритий перелом. Є такі травми, при яких першу допомогу може оказувати тільки спеціаліст. Тому, якщо ви побачили, що людина на вулиці упала, краще за все викликати швидку. Приїде бригада і теж оцінить, якщо потрібно, якщо вони запідозрять перелом хребта або нижньої кінцівки, вони професійно цих пацієнтів фіксують і на спеціальних каталках, на спеціальних щитах транспортують вже до лікарні. Ситуація, коли травмована людина йде додому і сподівається, що все пройде само собою, знайома всім. Але така позиція невірна, говорить лікар. Такі випадки трапляються, да, і пацієнти не йдуть до лікаря, думають, що є розтягнення зв'язок або пошкодження зв'язок, і вже приходять до нас десь на протязі тижня або двох, і ми діагностуємо вже переломи зі зміщенням. Хоча на початковому етапі однозначно ці переломи були без зміщення, і ми могли б там пролікувати їх консервативно за допомогою гіпсових пов'язок або інших матеріалів, а звертаються пацієнти вже з переломом зі зміщенням і часто буває, що ми пропонуємо оперативне лікування. Тяжкість травм залежить ще й від стану кісткової тканини, говорить травматолог. У людей похилого віку, у пацієнтів з ознаками остеопорозу, кістки більш крихкі. Тому і переломи можуть бути більш тяжкими. Тому незайвим буде проходження обстеження та у випадку необхідності приймання препаратів кальцію. Приймання препаратів кальцію, які будуть наповнювати мінералами кістку, і вона буде більш щільною і не буде такою хрупкою, не буде ламатися так від такого невеликого травматичного агенту. Медичні послуги в травмпункті для пацієнтів безкоштовні, а звертатися можна цілодобово, підкреслив лікар.